Hello everyone, it's me, Лілія Григорівна. Привіт усім, це я, Лілія Григорівна. Ребята, сьогодні я буду вчити вас, як відповідати на запитання про те, чи робив ти це вчора. Якщо ти це вчора робив, ти відповідаєш «Yes, I did». Повтори після учителя «Yes, I did». Якщо ти цього не робив, ти відповідаєш «No, I didn't». Повтори після мене «No, I didn't». А тепер перейдемо до запитань. «Eat» – їсти. «Did you eat yesterday?» Ти вчора їв? Спробуй відповісти. Окей. Okay. Yes, I did. Drink. Пити. Did you drink yesterday? Yes, I did. Sleep. Спати. Did you sleep yesterday? Ти спав учора? Yes, I did. Go. Ходити. Did you go to school yesterday? No, I didn't. Окей. Бач, я вгадала всі твої відповіді. Давай зараз потренуємо з тобою за читання запитань і відповідей. Спробуй почитати разом зі мною пошепки. Did you eat yesterday? Yes, I did. Did you drink yesterday? Yes, I did. Did you sleep yesterday? Yes, I did. Did you go to school yesterday? No, I didn't. Окей, great. Well, давай почитаємо ці запитання та відповіді разом. 3, 4. Did you eat yesterday? Yes, I did. Did you drink yesterday? Yes, I did. Did you sleep yesterday? Yes, I did. Did you go to school yesterday? No, I didn't. А зараз домашнє завдання. Будь ласка, читай запитання та відповіді вголос виразно. The lesson is over. Goodbye.